формується продовольча безпека. Область, це Кременчуцький район, де пшениці 44% в структурі зернових культур, Козельчинський 39%, Хоростський 38%. Найменші площі посіву пшениці у нас, якщо брати в структурі зернових культур, у Чорнухинському районі 6,5%, в Миргородському 9%, в Калуховському 13%. Спільно із науковцем Полтавської державної аграрної академії сільгостанції імені Вавилова ми об'їхали поля зернових, ранніх зернових культур, вивчили їх стан. І на сьогодні я хочу сказати, що біологічна врожайність озимої пшениці на сьогодні складає в межах 40-45 центрів. Зрозуміло, що в окремих підприємствах буде вона вища, але оці весняні морози, якщо вони і не вплинули на загибель, але вони все-таки пригнітили посіви озимих культур, і в цьому році ми будемо мати дещо меншу врожайність, ніж в минулому році.